У порушенні гуманітарного права під час подій під Іловайському серпні 2014 року звинувачують як сепаратистів, так і українських військових. Про це йдеться у звіті відомства ООН з прав людини, який оприлюднили в четвер у Києві. На брифінгу виступила голова моніторингової місії в Україні Фіона Фрейзер. Вона заявила, що в результаті обстрілів Іловайська загинули 36 цивільних. Третину приватних будинків у місті було зруйновано, пошкоджено 116 багатоповерхівок. В організації зазначають, що деякі порушення є військовими злочинами. Зокрема, місія справ людини задокументувала вбивства чотирьох цивільних осіб та факти катування і жорстокого поводження щодо 13 затриманих чоловіків. Вон також додали, що українська влада не розслідує такі випадки як слід. Водночас доповідачка не вказувала на втручання та роль Росії у злочинах, а сепаратистів називала збройними формуваннями.